зняв, монтіровочку передали. І достає ту монтіровочку. Подивіться в обличчя людям. Чого? Дивіться. Що, соромно за свої дії? Ви ж правильно вчиняєте. Чого соромитися? Правильно вчиняєте, да? Стоять сміються, ти подивись. От які умнички. Поліція монтіровку передає. Для того, щоб виламувати двері на храмі. Коли ви прийдете до цього храму, будете на колінах прощення просити. Ви цього не розумієте. Обрати, хлопці! Охоняйте! Я тепер буду ходити! Подивись, він сміється з мене! Він мене сміється! Потім плакати будуть, нічого. Прості. Твоєму поклоняємося, владико. Тому що вам не поправні, ви на війні. Тому вам смішно, бо ви свині. Ви не працюєте, ви не військові. Ви ж брешете, вона бідна думає, що ви військові, а ви просто свині звичайні.